Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр, життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Владико і Господи Ісусе Христе, Боже наш, що учням своїм святим і славним і чистим апостолам сказав, пророки і праведники, многі жадали бачити те, що ви бачите, але не бачили, і чути те, що ви чуєте, але не чули. Благословенні очі ваші, які бачать, і вуха ваші, які чують. Нас удостої святу Євангелію чути і діяти у згоді із нею. Молитвами святих твоїх. Амінь. З Євангелія від Йоанна. Останнього великого дня свята стояв Ісус і кликав на весь голос. Коли хто спраглий, нехай прийде до мене і п'є. Хто вірує в мене, як каже Писання, ріки води живої потечуть ізнутра його. Так він говорив про духа, що мали прийняти ті, які увірували в нього. Бо не прийшов був ще Дух Святий, тому що Ісус не був ще прославлений. Деякі з народу, чуючи ті слова, казали, він справді пророк. Інші говорили, він є Христос. Ще інші мовили, чи Христос прийде з Галілеї? Хіба не сказано в Писанні, що Христос має прийти з роду Давида, з села Вифлеєму, звідки був Давид? І виник роздор через нього серед народу. Деякі хотіли його схопити, та ніхто не наклав на нього рук. Вернулися слуги до первосвященників та фарисеїв, і ті їх питають, чому ви його не привели? Слуги відповіли, ніколи чоловік не говорив, як цей чоловік говорить. Фарисеї казали, чи й ви дали себе звести? Невже хто зі старшини або фарисеїв увірував у нього? Та проклятий той народ, що не знає закону. Озвався до них Нікодим, що приходив до нього вночі, один з них. Хіба закон наш судить чоловіка, не вислухавши його спершу і не довідавшись, що він робить? Ті йому відповіли, чи ж ти з Галілеї? Розсліди і побачиш, з Галілеї пророк не приходить. І знову говорив до них Ісус, кажучи, я є світло світу. Хто йде за мною, не буде ходити в темряви і матиме світло життя. У цей праздник зіслання Святого Духа ми знову вслуховуємося у торжественну молитву Ісуса, яку проголошує в храмі. Молитву, в якій розповідає про кожного з нас, які були спраглі і які розпізнали в Ісусі живу воду. Сьогодні знову чуємо про Нікодима, і в першого тижня Пасхи ми також чули про цього чоловіка, який приходить до Ісуса, щоб розмовляти і слухати з ним, слухати його слово. Сьогодні ми чуємо про нього, який говорить перед Синедріодом, тобто неначе є захисником того слова, захисником приязні, тобто цього уважного приглядання до особи. В сьогоднішній молитві Ісус молиться знову за кожного з нас, які прийшли до Нього. Бо ріки води живої, ріки присутності Святого Духа, якого ми прийняли в день миропомазання, Духа, який супроводжує нас, також течуть і плинуть із нас. Нашим завданням тепер є дозволити, щоб кожен міг прийти і зачерпнути також цієї води, так само, як і інші для нас є надією, щоб і ми були надією для інших. Ставалися знаком, власне, тим світлом Христа, яким ми прийняли і яким ми освітилися. В сьогоднішньому також Євангелії Ісус ще раз молиться до Отця і ставить учнів знову у складне становище, тому що ще не розуміють Його слова, бо ще не був прославлений. Слово, яке є написане в Євангелії, написане після Воскресіння Христа, коли учні починають ще раз пригадувати його історію і запитуватися, згадувати наче кожну деталь і розуміти, що вона означає. Але в час, коли вона відбувається, в час, коли чують, в час, коли перебувають з Ісусом, звісно, залишаються у незнанні. І тому
В сьогоднішній молитві ми неначе чуємо слова Ісуса, в яких запрошує нас до терпеливого очікування і терпеливого крокування Ісуса. Не шукати швидких рішень чи швидких відповідей, але не боятися відчалювати на глибинь, вслуховуючись у Слово, яке Господь на щодень дає. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.